ефірі прес-центр телеканалу «Відкрите». З вами Анна Гарбанчук. Ну що ж, незабаром день закоханих. Для когось це свято, а для когось ні. Як, власне, розважитися самотнім у цей день? Та де краще у цей же день, так, наприклад, знайти собі пару? Сьогодні про це поговоримо з Максимом Ригуцьким, психологом, та Іриною Гринько, коучкою зі стосунків та психотерапевткою. Я вас вітаю. Пане Максим, почнемо з одиноких. Все місто буде в цих кульках у формі серця і усілякі такі ніжності. Якщо в тебе немає половини, як, можливо, зробити фільтр, чи що, чим зайняти себе, чим себе відволікти? Ваша порада. Ну, насправді, перед нами буде всього лише звичайний день. Там просто певна така маркетингово зумовлена дата, так, в якій люди зроблять гарні придбання, гарні продажі. Тобто, якщо ви самі, насправді все дуже просто, є найулюбленіша людина – це ви, власне. Тобто, ви бачите її в дзеркалі кожного дня і можете цього дня просто присвятити собі. Тобто, зробити собі найкращий вечір, навіть з трошки сумною романтикою, але все ж таки. Тобто, ви у себе одні, тому, будь ласка, похід у спа-салон, турбота про себе, гарний відпочинок, улюблений серіал, там, чашка улюбленого напою чи рюмка улюбленого напою, тільки без занадто сильних захоплень. Тобто, так, щоб це був дійсно ваш день. Ну, ви маєте право один день взяти собі, навіть взяти вихідний, якщо це вас дуже травмує, там, і ця атрибутика фруструє, викликає там негативні відчуття. Тобто турбота про себе і ніякого магічного мислення. Навіть якщо б цього дня траплялися дива, то все одно, скажімо так, не треба на це покладатися, просто проживіть для себе цей день от повністю зранку до вечора. І це буде найкраща рецептура від поганого настрою та розчарування. Як правильно реагувати, наприклад, на парочки, які обіймаються, ходять за ручки, а ти один йдеш, і тебе це пригнічує? Як на це реагувати правильно? Ну, це пригнічує, але знову ж таки, це публічні прояви почуттів, вони насправді лише, це по суті так звані жести власності, так? Тобто, і це демонстрація своїх стосунків. Ну, люди вважають, що це дуже важливо для навколишніх, насправді, інколи це робиться на показ. А за цим проявом почуттів може нічого не бути. Може лише, скажімо так, якась така формальна демонстрація того, що хтось в кого є. А ви є в себе. І ви на себе найцінніша людина. Дійсно, це може дратувати, але, ну, мабуть, можна певне обмежити простір спілкування, так, якщо вас це дуже сильно фруструє. Але, ну, можливо, і буде на вашій вулиці свято. Скажіть, будь ласка, якщо все ж людину пригнічують отакі привселюдні ніжності, і взагалі вона сумує за тим, що вона одинока, в неї немає саме партнера. Чи це нормально? І як самотність впливає на людину? Ну, давайте так. В принципі, самотність зараз вибір багатьох людей. Ну, тому що це питання відповідальності, питання благополуччя, питання вибору власного шляху. Ну, я дуже часто своїми клієнтами обговорюю такий варіант, що якщо ви дійсно самотні, так, то в середовищі, де ви працюєте, спілкуєтесь, нема нікого близького, так, ви можете просто в якийсь день, або навіть цієї ж дати, обрати якусь компанію, де будуть люди взагалі зовсім іншої від вашої сфери діяльності. Тобто, ну, де ви будете не білою вороною, але просто, ну, людиною з цікавою професією, так, або цікавим там життєвим досвідом. Можливо, там буде нормальна цікавість до вашого життя, до вашої персони, і, можливо, там зав'яруться якісь стосунки. Це один з варіантів. Тобто це такий. Але це елемент поведінки з виходом за оцю зону комфорту, як кажуть. Так? Хоча, насправді, зона комфорту – це відносне явище психології, але ризикований експеримент інколи може увінчатися успіхом, якщо ви до цього готові. Якщо ні, то не треба себе силувати. Тобто тут не потрібні зайві зусилля і пересилення себе. Як ви взагалі, як психолог, ставитеся до Дня закоханих, до Дня Святого Валентина, враховуючи його справжню історію та міфи? Як психолог, ну, це не наше свято, так? Це свято, готове свято в упаковці, тобто з атрибутикою, з подарунками, з оформленням. Тобто ми споживачі, і це гарно продається. Тобто це, як психолог, є позитивний момент. В цей день ми формально дозволяємо собі проявляти почуття. Тобто, ще ми були старшокласниками, я пригадую, в цей день можна було дійсно напівжартівливо освідчитись в коханні людині, яка тобі подобається. Подарувати Валентинку. Тобто це, з точки зору психології, непоганий день для того, щоб прямо висловити свої почуття у такій грайливій формі, з подарунком у формі Валентинки. Тобто це, як кажуть, розкріпощення. Да? Тобто, і в цьому є певний терапевтичний момент цього дня.
Тобто ставлюся з розумінням до технологій продаж, але є певний момент. Ну і ще починається весна, організми прокидаються, світловий день зростає, і дійсно вже починаються емоції, починаються симпатії, тобто виділяються ті самі гормони, що зумовлюють потяг до зближення, цікавість до протилежної статі і до своєї статі в певних ситуаціях. Тобто це нормально, світ зараз дуже яскравий. Добре, скажіть, будь ласка, чи на часі це свято саме зараз? Що я маю на увазі? Ми бачимо, снігу немає, а весна ще все ж не почалася, і тут така атмосфера. Наскільки це корисно взагалі для людини, ну, якщо пов'язуючи її моральний стан з погодою? В нашій ситуації, враховуючи там соціально-політичні, військові події, так, пандемію, будь-яке свято, де можливий контакт людей, можливі позитивні емоції, можливі навіть позитивні емоції від придбаної валентинки або якогось подарунку, це дуже добре. Ну, це хоча б формальний привід, бо у нас, у багатьох людей, вже не вистачає навіть емоційних сил на формування позитивних приводів, ну, в нашій реальності. Тому, якщо свято є, чому б його не святкувати? Тим паче, якщо є сили, гроші і бажання. Тобто, нічого поганого тут нема. Так, сили, гроші і бажання. Дякую вам. Пані Ірино, як ви ставитеся до Дня закоханих? Особисто ваша думка. Я очень позитивно тоже отношусь к этому дню. На самом деле, мне кажется, нужно иметь очень такие глубокие травмы отношенческие, чтобы негативно относиться к празднику. Я так официально немножко хочу нотку разбавить. Вот буквально вчера столкнулась с одним анекдотом интересным. Девушка спрашивает, говорит подруге: мне так грустно, мне не с кем праздновать День Святого Валентина, не с кем провести этот день. И подруга отвечает: так тебе вообще каждый год, каждый день этого года не с кем проводить. Почему тебе именно в день 14 февраля грустно? Ну, такой злой, конечно, анекдот немного. Житевый. Но жизненный. Это реальность. Да, но это реальность. То есть человека, у которого есть потребность в отношениях, и он себя туда не пускает, он себя будет чувствовать грустно. Но если есть просто желание интересно провести время, вот как мой коллега сказал, да, получить какой-то эффект праздника, долю эндорфинов, класс, есть много мероприятий, куда можно сходить в этот день. Отже, как найти себе пару, например, на День Святого Валентина? Ваши порады. Ну, это очень такой вопрос, как найти пару. Знаете, нужно... Там, локация, якщо там для жінки, як вона має... Здавайте локацію, так. Яке має бути вбрання, якщо чоловік деполювати, так? Можно я сначала скажу, ну не совсем, я потом отвечу на этот вопрос. Uh-huh. Очень важно задать себе вопрос, что я вообще хочу от этой охоты. Это очень сильно важно, потому что утром будет разочарование и мочилово себя, извините, эмоциональное. То есть если я хочу отношений, если я хочу вот действительно отношений, то нужно подготовиться и в этот момент, если отношений нет, есть сопротивление, то пойти заранее к психологу, а потом уже вместо охоты, да? Если есть желание внимания противоположного пола, вот то, что вы говорите, да, какой-то так физический контакт, мягкий или более жесткий контакт. Но в этом случае есть у нас такие источники, как Tinder, есть афиши в Гугле про Днепр, есть в Инстаграме тоже блогеры, которые мероприятия анонсируют. И можно пойти. У нас будут 14 февраля великолепные спектакли, стендапы, то есть есть там и мужчины, и женщины. И получите и внимание, и покажете себя. Как наважитесь познакомиться? И кому важче первым познакомиться? Ну, элементарно, однако, хочется вашу думку. Кому сложнее познакомиться, да? Ну, сложнее познакомиться, если есть очень большая неуверенность в себе, и если есть вот та самая травма, может быть, недавно было какое-то расставание травматичное, да, конечно же, будет сложно познакомиться, и я задам вопрос, а зачем тогда знакомиться? Тогда стоит пойти в спа, есть у нас девичники великолепные, тоже, как мой коллега говорил, великолепно провести время, расслабив тело, на массаж сходить, получить отдых таким образом. Ну, сложнее там. То есть, если есть действительно потребность получить внимание и контакт,
и эффект праздника. Лучше, конечно, дома не сидеть, фильм грустный не смотреть и мороженком не заедать, а лучше организовать себе какую-то тусовку, да? Какое-то движение. Є така думка, що святкує День Святого Валентина, ну, там, романтично святкують саме вже тільки ті пари, які тільки починають стосунки, а ті, хто багато років так одружені, ті якось так пропускають його. Це міф чи ні? І чому так відбувається, якщо це так? Тоже вчера историю слышала, на стендап часто хожу, наверное, не стоит. Есть три группы девушек. Первая — это те, кто в День Святого Валентина плачет и что-то там ругается, да, истерики какие-то. Вторая — это те, кто постит в Инстаграме мишки плюшевые, цветы, а третьи — жены. Это примерно туда. Ну вот... Я второй раз в браке сейчас, я не люблю слово брак, ну, в общем, в официальных отношениях, и первые отношения мои были 14 лет. И я не скажу, что там спустя 10 лет романтика увядает, это зависит от партнеров. То есть если есть приоритет в том, чтобы это была романтика, то ты приглашаешь на свидание, будь ты женщина или мужчина своего партнера. То есть я сейчас своего мужа вот вчера повела на свидание, и... Періодично я так делаю. Сажу в машину і вожу. Тобто романтику самі собі створюємо, якщо є необхідність. Звісно, так. Якщо є пріоритет в цьому. Дякую. Давайте послухаємо питання від журналістів. От ви казали на сайті знайомств, яка взагалі статистика, як правильно знайти собі партнера? Чи реально знайти взагалі на сайтах знайомств собі якогось? Ну, партнера к чему? На відносин. Ну, опять же, да, отношения какие? Если это есть потребность просто получить внимание, мне очень часто задают этот вопрос клиенты, девушки и мужчины, и какая его потребность? Если потребность в отношениях, то есть ты там можешь приобрести интересные контакты, дальше уже плясать от своих желаний, да, что ты хочешь. Тебе нравится забота, как он себя проявит? Ну, слушайте, ну, за час встречи, за два, очень сложно это увидеть, конечно, но я пробовала Tinder до второго замужества, интересный на самом деле сервис, и да, там есть много достойных партнеров, но то же самое можно сказать и много недостойных. Вот недавно фильм нашумевший, да, про мошенника из Тиндера. Стоит пробовать, но понимать, что ты хочешь от Тиндера и что ты хочешь от свидания. Хочешь комплиментов? Класс, получится. Хочешь свиданий и обниманий? Получится. Хочется, ну не знаю, насколько цензура, ну тактильного большего контакта? Получится. Отношения — это зависит от потребностей двух партнеров. То есть сказать на первом свидании, ну, собственно, я пришла за замужем, вот, а если у него нет этой потребности, то не будет никаких отношений. А от які на першому побаченні червоні такі прапори, щоб зрозуміти, що це людина не моя, до побачення, треба обійти стороною? Краще. Наприклад, у мене одно буде, вот, не моє. Нужно написати перед тим, як зареєструватися в Tinder, список. Что для меня неприемлемо, а что для меня приемлемо. Правда, это очень помогает. То есть для меня, например, неприемлемо будет одно, и для меня это будет красный флажок, и сразу хочется уйти, да, аккуратно и небережно, может быть. А для вас это что-то другое, поэтому круто здесь ощущать, что для меня. То есть может вам будет наличие, как он будет выпивать, это будет триггерить что-то, да, и ты понимаешь, что этот партнер не для тебя. А может, он будет позволять себе лишнего, а может, это и хорошо. То есть тут каждого индивидуально. Ще питання? Так, питання до Ірини. Як часто саме на День закоханих пари звертаються до вас з проблемами з приводу самотності? Ко мне обращаются после. Потому что не подарив шубу. Концентрация вот этого всего, я не скажу любви, а проявление любви в День Святого Валентина, она триггерит зачастую и женатых, и неженатых. Неженатых приходят и говорят, а мне вот грустненько, а все-таки, наверное, ну давайте начнем создавать отношения. Говорю, ну не мы, а вы, и давайте. Вот. А если шубу не подарил, ну тоже да, как ты заявляешь о своей потребности иметь шубу, вообще зачем тебе шуба? Это про финансовую безопасность или про что? Тоже обращаются, конечно. Ко мне всегда обращаются, и то, и после, и во время. Ще, якщо можна, одне питання до Ірини. Будь ласка. Так, що робити у випадку, якщо, як ви казали, наприклад, половинка не налаштована на святкування цього
ну, 14 лютого. Девушка? Ну, можливо, дівчина, можливо, ну, просто половинка. Половинка. Но если она половинка, то она уже не полноценна. Я не люблю эту фразу «половинка», мы два целых существа, да. Но если не заинтересована, значит, что-то у этого человека идет не так в его жизни, слушайте. Но он имеет право на негативную эмоцию, нежелание радоваться. Имеет абсолютно. А вам от этого грустно ли? Конечно, если хочется вместе провести время, ну, стоит спросить, тебя это не сильно утруднит, не будет тебе больно. Может, человек вообще прозвал на работе, или кто-то из близких там болеет. Конечно, ему не очень хочется. Но я с Максимом вот согласна. Вот это празднование, если не хочет, можно просто аккуратно сказать, а давай, может, это типа немножко развеселит. То есть вот как бы это и тебя подпушит на радостные эмоции, на тот же эндорфин, который поможет прожить эту сложную ситуацию. Аккуратно предложить мой ответ. Дякую. І ще одне питання до Максима. Як себе поводити, якщо, наприклад, вийшла така ситуація, що розрив відношень відбувся саме на це свято? Це жорстко. Ні, ну це такий, це буде тригер, це буде, як кажуть НЛПшники, якорь. Да, тобто, і дійсно до цього дня сформується певне негативне. Але як будь-який ПТСР, якщо в рік, через рік це сформується втіку відразу до свята, ну треба йти до психотерапевта. А якщо це, ну скажімо так, більш-менш сильна психіка, десь за півроку гострота цієї події, скажімо так, знизиться. Тобто, якщо через рік вам буде знову цей день погано, будуть панічні напади, там поганий настрій зранку, ну тоді вже час іти з цим розбиратися, бо це вже сформується психологічна травма, посттравматичний стресовий розлад. Але. Ну, а якщо не в як? Не в дальнішому, а ось ситуація відбулася, і що треба, і що не треба робити саме в цей час? Ну, треба намагатися одразу лікуватися тим самим засобом. Тобто терміново наступного дня створювати стосунки або пірнати в пригоди. Ну, тобто через той самий тіндер, там нічні клуби, да, там випадкові знайомства і так далі. Тобто, бо це поглибить розчарування, бо все одно ви не збудуєте дім на місці там згарища. Тобто цього не буде. Тобто в ніякому разі не компенсуватися. Потім буде ще, ну, дискомфортніше. Тобто, ну що ж, 6-го аркуша, так 6-го аркуша. 15-го числа там починаємо жити іншим життям, починаємо чекати можливості для створення стосунків, а потім їх розвивати. Бо стосунки, на жаль, правильно казала колега, так це все одно робота, це спільна діяльність зі створення. Тобто ми будемо будувати нового будинка там, з фундаменту, зі стін, з віконечок і так далі. Тобто це буде черговий етап. Тобто, ну, звісно, треба буде це пережити і все почати спочатку. Дякую. Угу. Ще питання будуть? І якщо можна, коротко, заключне слово, підсумкове, спочатку від вас, Максима, а потім від вас, Ірина. Може, привітання до Дня Валентина, чи ваші побажання парам? Святкуйте, ну, даруйте подарунки, ну, висловлюйте свої побажання і почуття, навіть несміливі, якщо вони у вас є. Ну, це той день, коли це соціально прийнятно і безпечно. Тому робіть це, будь ласка, і знайте, що це такий день не єдиний на рік. Це потрібно доводити кожного дня. І стосунки – це річ, над якими треба працювати щодня, щовечора, щоночі. Так? І будьте щасливі. Дякую вам. Пані Ірино. Познавайте себя. Такі праздники, вони дуже сильно вскривають все, що є внутрі, і потрібно просто слухати себе, слухайте, прислушуйтесь. Якщо є боль, будьте бережними, розрішайте себе йти просити допомоги. Давайте так, да, это очень сильно важно, уметь просить поддержку. И если вам нужно действительно нырнуть в новые приключения, слушайте, да сколько ты жизни, ныряйте, ныряйте и радуйтесь просто, что есть возможность новых знакомств. Наполните этот день какими-то классными событиями и, ну, отбросите, вот знаете, так, у меня не получится или еще вот эти штуки, или сходите к психологу. Дякую вам дуже. Я приєднуюся до ваших чудових слів. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Максим Риуцький, психолог, та Ірина Хранько, коучка зі стосунків та психотерапевтка. Говорили про таке свято Дня закоханих, як бути тим, хто один, де шукати другу половинку, як краще провести цей день. З вами була Анна Гравенчук. Дякую за увагу.